Здорово, Петрух! Здорово, блядь. Что тут там за херня? Ну, рассказывай. Что тут это за прикол? Да, просто, блядь, капец, я тебе кажу, блядь. Просто капец. Я не знаю, что дальше будет. А рукавицы тебе наши? Рукавицы, короче, то я то. Я в руки мерзну, гроши, знаешь, что? Гроши теперь в рукавицах беру. О, ты не в курсе, ты не знал, так? Нет. Короче, дивись, я тебе расскажу. Короче, это просто капец. Я не знаю, що я маю робив. Коротше, я не селив вдома. Коротше, я з Марськом бухав, знаєш? А що навіть рука трясеться. Коротше, бухав я з Марськом. Я все поняв. Все, я повністю все поняв. Коротше, він щось підливає мені в горілку, знаєш? Або підливає, або я не знаю. Він маніпулює нами. Я, коротше, пішов. Я думав, що мені це приснило, знаєш? Той водку. Я, бляха, цей. А він мені, знаєш, каже. Каже, будеш того, станеш тим індіго, знаєш? Каже, то як, то індіго треба родитися. А мені каже, ні, станеш так індігом, блях. Та я думав, що мені сприсняло. Та я десь до свого, знаєш, травматолога, знаєш? Блять, а він поколотив. Поколотив реально. Я тобі кажу, блять, поколотила людина. Він мені каже, у тебе шостий хребець виріс, блядь. Йоп твою мать. І тут я все поняв. Мені ще відкрили очі абсолютно на все. Я поняв повністю все. У мене було глибін на 165 підскочив. Дві стаї тапочки, ти розумієш? Я горілку п'ю. Не помагає, не можу збити гемоглобін. Знаєш, 80 то людям погано стає, а 120 то нормально. Ти хочу, аби в мене був нормальний. А то 145, можу все горю купити, знаєш. Ну, коротше, я все поняв. Абсолютно все. Ти видів, що він з моїм братом зробив? Видів, що дітя? То він кіно про Марську знімає. Ну, коротше, я все поняв. Він їздить по цілому світі, розумієш? Споює. Робить з нас якось тиво, той водко теж інопланетянів, розумієш? Розумієш? Диш, що ми чудом? Та я не вірю в ту свар. Не вірю, блях. Не вірю. То в мене такий глобальний план. Він захватить всю планету, ти кажу. Не такий глобальний план. Та я би йому нічого не казав. Але хочу жити як нормальна людина, знаєш тиво. А то він мені наговорив. Каже, будеш президентом, каже. Я кажу, та як таке можливо? То я не вірю в то. О, ну, але прийдеться мені, напевне, повірити. То просто. Це я не знаю. Я вже стараюсь мати не говорити, самі відскакують. Блях. І що мені робити? А як в мене хвіст виросте? Та то буде взагалі піздець. Та люди будуть сміятися, блях. Скільки в мене нервів. То лікар здурів. Все, я психіатрія, понесли його, розумієш? Йой. А він хоче, щоб я кіно знімав, ти розумієш? Я кажу, я не готовий. А він мені каже, давай будемо знімати. Я кажу, то вже буде бухати, скільки то? Не хочу я бухати, але приходиш і видиш. Та що, гіпноз не будем то вже, той водка. Вже, на мене навіть вже не діє, ти розумієш? Вже напевно, він напевно мені ДНК поміняв, знаєш? А. Добре, що я кров не поміняв. Ну так. Я не знаю, я навіть вже більше нічого не кажу. Що ти мені порадиш? Та хуй його знає. Та напевно тебе треба, блядь, відправити нахуй на аналіз якийсь, блядь, поздавати якусь хуйню ще, блядь. Бо я не знаю точно. А ні, то чекай, я маю своєму позвоню психотерапевту. Та є терапевт? Ну а як же, свій личний. Йо. Чекай, зараз я до неї подзвоню.